В ефірі «Подільська панорама». В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас і зараз анонс першої частини програми. Боротьба з недугою. Безкоштовна вакцина для щеплень від кору у Хмельницькому з'явиться в березні. Не з власної волі родичі хмельничанки, яка загинула після падіння з балкона багатоповерхівки, наполягають на проведенні розслідування. Новини спорту. Хмельницький «Новатор» готується до матчів 10-го туру української суперліги. 56 випадків захворювань на кір зафіксовано цього року на Хмельниччині. Торік у цю пору в області на цю недугу хворіло 11 осіб, і це тривожна ситуація, каже головний епідеміолог Олександр Мирний, але не настільки критична, аби панікувати. Проте саме паніка, за словами спеціаліста, спричинила масову і позапланову вакцинацію дітей та дорослих, аж доки вакцина від кору не закінчилася, як от в обласному центрі. Хмельничанка Ніла прийшла в Хмельницький центр первинної допомоги номер 2 не щеплюватися. Жінка каже, кору не боїться, як і її домочадці. В дитинстві я хворіла, дочка привита була з дитинства, внуки всі в мене щеплені. Так що ми спокійні, ніяка інфекція їх не зачепить. Коридор біля кабінету щеплень сьогодні напівпорожній. Не те, що кожного дня протягом 2 місяців, зізнається медична сестра. І пояснює, в них закінчилася вакцина від кору, а саме за цим масово приходили дорослі й діти. В день могло прийти приблизно 70 дітей. Така кількість невакцинованих дітей виникла, бо колишні відмовники передумали і вирішили щеплювати дітей, пояснює лікар міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлана Оленкевич. Ми багато зробили відмовникам, коли в нас була вакцина. Говорять, б'ють всі колокола і говорять, що їм потрібні щеплення. Нас штурмують кожного дня. Ситуація складна, не заперечує головний епідеміолог області, і зрозуміла. Звісно, з переляку, бо ніхто ж не хоче, щоб своє чадо захворіло на кір. Тож вакцини від початку року в області використали 8 тисяч доз. Наразі залишилося вдвічі менше. Якби ми в плановому порядку робили, я думаю, вистачило б на місяця, десь приблизно місяця 3 на квартал би точно вистачило. На 4 тисячі залишилося. 4 тисячі – це в районах, серед яких лідер за кількістю захворювань на кір на сьогодні – Полонський район. А в обласному центрі вакцина закінчилася. Держава цього не передбачила. Світлана Оленкевич, утім, заспокоює батьків. Планові щеплення в 42 підвідомчих центру дитячих закладах майже виконані. У нас щеплено приблизно десь до 90% дітей. Цього достатньо, щоб сформулювати колективний імунітет. І, в принципі, такої серйозної загрози по захворюваності на кір в нас не повинно бути. В обласному центрі зафіксовано 3 випадки захворювань, каже головний лікар Хмельницького центру первинної допомоги номер 2. Усі серед дорослих. Піднімати зараз паніку не потрібно. В вогнищах оцих завезених інфекцій усі протиепідемічні заходи були здійснені. Головний лікар закладу каже, у них залишилося приблизно 50 доз, і купити вакцину за власний кошт в аптеках Хмельницького теж не можна. Ліки закінчилися і у фармацевтів, але вакцина надійде в кінці лютого. В березні ми очікуємо поступлення вакцини. Що вакцина надійде в кінці лютого, головному епідеміологу Хмельниччини обіцяли в Міністерстві охорони здоров'я. Ми заказали її. Я рахую, достатня кількість. Вакцина дуже хорошої якості, вона себе зарекомендувала вже давно у світі і бельгійського виробництва. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини «Поділля-Центр». Універсальний лазерний коагулятор отримало хірургічне відділення Старокостянтинівської центральної районної лікарні. Вартість нового обладнання – 250 тисяч гривень. Як зазначив завідувач відділення Микола Гнатюк, при використанні електрокоагулятора покращується якість оперативних втручань та зменшується кількість крововтрати пацієнта під час операції. Крім того, операції з лікування варикозної хвороби тепер будуть малотравматичними та не потребуватимуть тривалої госпіталізації. Випала з 9-го поверху не з власної волі. Про це стверджує сестра дівчини, яка 19 грудня минулого року впала з балкону багатоповерхівки у Хмельницькому. Вона не вірить у нещасний випадок. Каже, ще коли її сестра була в реанімації, жінка тричі зверталася в поліцію, аби відкрили кримінальне провадження. Але за розслідування справи правоохоронці взялися після смерті дівчини. Чому, дізнавалася Надія Драганчук. Вікторія Веселова – сестра 21-річної Тетяни Гаєвської, яка у грудні минулого року випала з 9-го поверху будинку, що на вулиці Зарічанській обласного центру. Там дівчина проживала зі співмешканцем. Сестра Тетяни не вірить, що падіння – випадковість. Вона мала 1,48 м росту.
вона худенька. Перилу балкона, включіть, будь ласка, логіку, 1.10 м. Як вона могла сама випасти? Після падіння з 9-го поверху дівчина вижила. Медики діагностували у неї переломи кісток, черепно-мозкову травму, множинні пошкодження внутрішніх органів та ушкодження шийного відділу хребта. Через кілька днів після падіння Тетяна прийшла до тями. Перебувала у реанімації Хмельницької міської лікарні на апараті штучної вентиляції легенів. Правоохоронці кваліфікували подію як нещасний випадок і кримінального провадження не відкрили, каже Вікторія Веселова. Хто би не випадав, порушується одразу кримінальна справа. Ми зверталися в поліцію, що прийшли до Гаєвської Тетяни в реанімацію, яка була абсолютно при свідомості. Вона хотіла написати заяву, де по сьогоднішній день ніхто по цій справі взагалі нічого не зроблено. За життя Тетяни Гаєвської медики Хмельницької міської лікарні боролися місяць. 19 січня дівчина померла. Після цього хмельницькі правоохоронці відкрили кримінальну справу, каже речниця Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. По факту смерті відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 115 «Умисне вбивство». В карточці загиблої чітко вказано про те, що коли дівчина випала з 9-го поверху, вона перебувала в нетверезому стані. У відповідь на запитання, чому працівники поліції відкрили справу лише за фактом смерті, а не після падіння дівчини, начальник слідчого відділу Хмельницької поліції Володимир Негуляєв посилається на таємницю слідства. Я не можу це коментувати, оскільки наразі вже триває досудове розслідування, в обсяг якого входять і ті слідчі дії, які проводяться, які були на той час. Я вважаю, що доказова база вона не втрачена, і обставини будуть з'ясовані і доведені громадськості після того, як буде прийнято рішення. І додав, кримінальну справу можуть не відкрити, якщо правоохоронці на місці події під час з'ясування обставин не побачать складу злочину. Надія Драганчук, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Розпочалася реєстрація на цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до 19 березня включно, а от змінити реєстраційні дані учасники тестування зможуть до 2 квітня. Запрошення перепустки із зазначенням часу та місця проведення ЗНО абітурієнти отримують на своїх інформаційних сторінках до кінця квітня. Цього року вперше зовнішнє незалежне оцінювання складатимуть особи з порушенням зору. Для них зошити з тестами друкуватимуть шрифтом Брайля. Реєстрація на участь у ЗНО таких осіб розпочалася також сьогодні за стандартною процедурою. На 20% цього року збільшиться державне замовлення у Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Про це сьогодні повідомив ректор вишу Олег Шинкарук. За його словами, у 2019 році заклад має намір підтвердити статус національного. Буде збільшена кількість набору на спеціальність безпека державного кордону. Окремо йдуть офіцери мобільних підрозділів, і все це окремо йдуть дільничі інспектори прикордонної служби, окремо йдуть офіцери оперативно-розшукових підрозділів, окремо підуть уже офіцери адміністративно-юридичного провадження. Тому, відповідно, сьогодні адміністрація Державної прикордонної служби нам збільшує державне замовлення саме на ці спеціальності. Це безпека державного кордону і правоохоронна діяльність, тому що саме ці фахівці сьогодні витребовані на державному кордоні. Нині третина педагогів академії пройшли ротацію в АТО. За 4 роки на Донбасі загинули 69 прикордонників, 429 дістали поранення. Учасники розширеного засідання вченої ради вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання. Сьогодні атовцям прикордонникам вручили державні відзнаки та нагороди. Групу осіб з наркотиками затримали нацгвардійці у Хмельницькому. Про це повідомили у військовій частині 3053. Під час патрулювання центру міста службова собака спрямувала правоохоронців до підозрілої компанії. Нацгвардійці виявили у них речовину, схожу на канабіс, вагою близько 7 грамів. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Ви дивитеся «Подільську панораму» і зараз анонс 2-ї частини програми. Обмеження виїзду та примусові роботи для злісних неплатників аліментів посилили відповідальність. На 20% більше обсяг державного замовлення у прикордонному виші цьогоріч зросте. Про спорт. За олімпійську медаль позмагається хмельничанка Ольга Полюк.
Відсьогодні в Україні для батьків, які не допомагають дітям грошима, більше півроку запровадили додаткові заходи впливу. Зокрема, неплатники аліментів не зможуть виїхати за межі України. Тих, хто не має офіційного доходу, ймовірно, примусять до суспільно-корисних робіт. Нині в області сплачують аліменти понад 19 тисяч подолян, більше половини з них – добровільно. Державний виконавець буде напряму звертатися своєю мотивованою постановою в Державну прикордонну службу, аби боржника обмежити в праві виїзду. Боржник, який не сплачує аліменти понад 6 місяців, боржника будуть обмежувати в праві керування транспортним засобом. Наскільки ми знаємо, що переважна більшість боржників по аліментах – це чоловіки, то їх також буде обмежено в праві і на полюванні. Дифузна гліома стовбура головного мозку – такий діагноз трирічній Аміні з Хмельницького встановили лікарі. Вітчизняна медицина зарадити хворобі не може, натомість закордонні медики обіцяють одужання. Але лікування потребує коштів, яких у сім'ї немає. На сьогодні з допомогою небайдужих краян рідним дівчинки вдалося зібрати 10 тисяч доларів із потрібних 70. Мама повідомила, пухлина росте дуже швидко. Аби врятувати дівчинку, родині є місяць. Докладніше у сюжеті Ольги Нісміянової. Маленьку Аміну добре знають у нас на телерадіокомпанії. Дівчинка неодноразово приходила сюди в гості до своєї бабусі. Не раз брала участь у записі передач. Неладне батьки запідозрили рік тому, розповідає тато дівчинки Олександр, коли Аміна втратила свідомість. Нам ставили токсикацію організму, але ми настояли на тому, що МРТ треба зробити. При МРТ ми обнаружили опухоль у неї в головці, небольшу. Ми одразу поїхали в Київ, обратилися в інститут нейрохірургії. А вже звідти лікарі направили родину у Національний інститут раку. Пухлина знаходиться у стовбурі головного мозку. І це перешкоджає зробити біопсію, тож медики порадили спостерігати. Упродовж року, каже батько, все було нормально. До останнього МРТ. У неї опухоль увеличилась в півтора рази, зараз вона 5 сантиметрів, вона майже як спичечний коробок. Воно в такому місці, що воно не оперується у нас. В Європі це лечиться, такі болезні медикаментозні, хірургія там зовсім інша. Інша й вартість лікування, яка вимірюється десятками тисяч доларів, каже Олександр. А в родини таких грошей немає. Допомагає збирати кошти благодійна організація «Подих надії». Її керівниця Тетяна Юзепчук зазначає, Олександр тривалий час співпрацює з ними, сприяючи армійцям. Зараз допомога знадобилася його родині. Зараз в кілька клінік за кордоном подані документи, тому поки що ми чекаємо, яка саме клініка візьметься за Аміну. Але кошти вже починаємо збирати, адже, звичайно, розуміємо, що лікування за кордоном коштує тисяч доларів. Прошу допомоги усім. Усім, хто може допомогти, хто не знає, хто... Хто пережив, можна таке, тому що це дуже важко. У нас ніхто не може допомогти. Нам кажуть, є лічення, але це лічення 50 на 50. Нам сказали, або ж вона тільки замедлить рост, але і продлить життя дитини на пару років, або ж дасть толчок для того, щоб цей рак розвивався ще швидше. Ми хочемо їхати за границю і ми хочемо лічитися там. До 27 лютого триватиме виставка з назвою «Зимові канікули» в обласному художньому музеї. Як розповіла її кураторка Людмила Скуверко, в експозиції представлені живопис, кераміка та скло з музейної колекції. Автори полотен – класики українського живопису кінця 19-20 століть. Мистецтвознавиця каже, окрасою виставки є такі роботи, як «Зимовий пейзаж» Сергія Святославського, «Відлига» Сергія Шишка, «Зимові сутінки» Миколи Бурачика. Живописний ряд доповнюють скульптури Володимира Хижинського та Франца Черняка. «Краще за 25» – оновлену концертну програму з такою назвою пропонує глядачам Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр. З нагоди свого 25-річчя колектив підготував музичні сюрпризи. Артисти пропонують твори, котрі є в репертуарі оркестру, а також нові. Концерт відбудеться 15 лютого о 18:30 в обласній філармонії, вхід вільний. З нових творів такі цікаві будуть, як Маркеса «Дансон номер 2», також «Українська рапсодія» будемо виконувати в італійського автора Франко Чезаріні. Це взагалі дуже цікава історія. Італієць, який почув нашу мелодію на платівці, він зробив дуже гарне, вдале аранжування і вийшла дуже хороша річ «Українська рапсодія» із нових. Також будуть нові пісні, такі з репертуару Лінди Едер, будуть нові пісні ще Луїса Мігеля.
виконані будуть виконувати наші артисти і, звичайно, зіркові гості. «Кохання поза часом» – акцію з такою назвою проведуть 14 лютого Хмельницькій Шепетівській міській радці. У день закоханих вони працюватимуть з 8 ранку і до опівночі. Цього дня усі бажаючі зможуть подати заяву про одруження та безкоштовно заручитися. «9 лютого з Дніпром зіграє хмельницький «Новатор» свій наступний матч у чемпіонаті України з волейболу серед команд Суперліги. Після 9 турів змагань на рахунку новаторців 11 перемог і 7 поразок. Хмельничани на 5-й позиції в турнірній таблиці чемпіонату. Чи побореться клуб у цьому сезоні за медалі, вирішать ігри плей-офф, пояснив президент обласної федерації волейболу Іван Терещук. Ігри плей-офф проводяться по італійській системі. Тобто перше місце після двох кол регулярного чемпіонату грає з 8-м місцем, друге місце з 7-м, третє з 6-м і четверте з 5-м. Переможці грають далі, вже вихід в полуфінали, фінали, четвертьфінали. Тобто, а програвши команду вже більш за нижчі місця. На 23-х зимових Олімпійських іграх у Південній Кореї виступить хмельничанка Ольга Полюк. Спортсменка позмагається в лижному фристайлі в розділі акробатика. У складі національної збірної вона представить Рівненщину. Зробити вибір на користь області, де тренується, а не рідної Хмельницької, за словами Ольги, було важко. Обирати довелося через скасування консолідованого заліку. Зі спортсменкою скайпом спілкувалися наші кореспонденти. Ліцензію на зимові Олімпійські ігри 2018 Ольга Полюк отримала за підсумками двох змагальних сезонів. Претендентів на поїздку на головний старт чотириріччя обирали за результатами їх виступів протягом 2016-2018 років. Хмельничанка увійшла до 25 найкращих, що стало перепусткою на Олімпіаду. В тому році мене найкращий був, у мене було 3 фінали, тобто топ-12, і найкраще місце було 4-те місце. В цьому році трошки були хуже результати – 9-те місце, також два фінали і 9-те місце на етапу Кубку світу. Але усе в сумі дало результат, що я якби нормально все попадаю у 25 найкращих. Лижним фристайлом Ольга Полюк займається 15 років, тренується, каже, без перерви на відпочинок. Влітку займається в залі, стрибає на батуті зі спеціальною екіпіровкою і виходить на воду. Розгін, все це робиться зі штучного покриття, а приземляємося ми у воду, у басейн з водою. Це все літо ми так тренувалися, а починаючи з листопада місяця ми були у Фінляндії, тут місяць пробули, потім почалися змагання. 5 етапів Кубку світу було. І зараз ми опять повернулися на короткий збір до Фінляндії і звідси вже будемо вилітати до Кореї. У складі української команди, куди увійшли 33 атлети, хмельничанка Ольга Полюк представить Рівненщину. Зробити вибір на користь області, де вона тренується, а не народилася, за словами спортсменки, було важко. Найкращий варіант – це, звісно, був виступати за дві області. Для мене вони дві рідні, але просто, фристайлом я займалась в Рівному. І в мене мої тренери з Рівного, в мене все вкладали з Рівного, того я не змогла просто взяти і кинути Рівненську область, тому я залишилась там. Головними суперницями на Олімпійських іграх у корейському Пхьончхані Ольга Полюк вважає білорусок, китайок і кореєк. З ними та іншими олімпійцями світу дівчина позмагається 15 лютого, на цей день запланована кваліфікація. Наступного дня відбудеться фінал. Для Ольги Полюк це будуть треті Олімпійські ігри. Перша була 2010 рік, Ванкувер, Канада, 19-те місце, потім Сочі було 15-те місце. Зараз моя перша ціль – це попадання в фінал, тобто 12-ка, а далі вже буде видно. Ярослава Антушевська, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Сімох лебедів врятували надзвичайники у Старій Синяві. Повідомлення до служби порятунку про те, що пернаті примерзли до криги, надійшло від небайдужих краян. Бійці 34-го державного пожежно-рятувального поста прибули на виклик і на човні підпливли до птахів ближче та обережно багром пробили кригу. На тепер звільнені лебеді у безпеці. На цьому ми завершимо інформаційний випуск. Дякуємо вам за увагу.